З 9 години ранку миколаївські рятувальники готують ополонку до пірнання, обточують крижані краї та перевіряють надійність конструкції. Люди починають сходитись о 10-й. Серед охочих пірнути у крижану воду 20-річна Юлія Тарабанова. Для дівчини це вперше. Закалялись трохи, обливались холодною водою. Це свято, це традиція. Я вважаю, що кожна людина повинна нирнути у прорубь. Євген Запопадний на водохрещу буде пірнати всьоме. Я якби роблю це постійно, а сьогодні... Я якби роблю це постійно, а сьогодні 100% потрібно. Підготувати у першу чергу свідомість, тобто зрозуміти, що це не холодно. Не налаштовувати організм, щоб не сковувався. Думати про щось, так би мовити, приємне, про щось своє. Тобто я це просто роблю, просто роздягся, просто зайшов, а там подивився навкруги і починаю любити те, що відбувається. Після того, як ополонку обладнали, люди почали пірнати. Ощущення супер. Відчуття супер. Як заново народився. Це здоров'я. Усіх закликаю до цього. Все чудово, все супер. І навіть не холодно, повірте. Усього, за оцінкою правоохоронців, до заходу долучилось понад 500 містян. За порядком під час водохреща слідкували поліцейські та нацгвардійці. Особовий склад стояв в очіпленні, так само задіювалися у нас кінологічні групи. І крім того, був задіяний озброєний підрозділ, який у разі виникнення нештатної ситуації міг під'їхати і вчасно зреагувати на ту чи іншу подію. Активно спостерігали за людьми, які прибули на водохреща, тому ніяких надзвичайних подій та казусів, нічого такого не сталося, слава Богу. Всі живі-здорові, захід пройшов, навіть наші нацгвардійці, хто бажав покупатися в інгулі, охреститися водою священою. Так само 23 чоловіка пірнули в луночку. Також протягом сьогоднішньої доби на місцях масового занурення чергують рятувальники. Під час святкування хрещення Господнього в місті Миколаєві та області було організовано чергування співробітників Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуаціях в місцях з масовим купанням людей. Створено всього 41 пост, залучено 105 чоловік особового складу та 21 одиниця техніки від ДСНС. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.